третій день, це 6, 7, 8, вже відповідно на листопада 2016 року, значить підвал є залитий, орієнтовно це 40-35 сантиметрів є вода. І так вже не перший рік. Із настанням сильних злив вулиця Ярмака, що в Ужгороді, потерпає від водної стихії. Через відсутність зливної каналізації тут ні пройти, ні проїхати. Я тут скільки живу, тут ліньовки ще ніколи не було. Вся вода стоїть тут. Тут, може, раза два, що вулицю підсипали, навіть вулиці вище стоять, як всі двори. І вся вода стікає вся у двори. От тепер злива була в неділю, почти цілий день, цілу ніч, та жінка цілий день з мітлою всю воду виганяла. Місцеві мешканці кажуть, затоплює не тільки вулицю, але й подвір'я, а з ним і підвали будинків. Ліквідовувати аварію люди змушені самотужки, хто відрами, а хто спеціальними насосами по відкачуванню води. Заливали, вон бордюри поставили спеціально перед воротами, щоб не заходила вода. Ну, коли дуже великий, то все рівно просачується. Вирішити вже давно наболіле питання ужгородці не раз просили міську владу. З проханням виділити кошти на створення належної інфраструктури, в тому числі асфальтування, яке тут ніколи не бачили. Однак чиновники задовольняли людей тільки відписками. В останній, наприклад, було зазначено, що вулиця Ярмака не є пріоритетною на наступний рік. Ми звернулися до Ужгородської міської ради з тим питанням, щоб міська рада передбачила за рахунок програми соціально-економічного розвитку кошти у 2016 році на зеленеву каналізаційну мережу по вулиці Ярмака та асфальтове покриття. Однак нам дали у січні місяці від 2016 року, що дане питання не пріоритетне. Та місцеві мешканці не втрачають надії. Кажуть, будуть знову звертатися до міської ради. Для цього вже розпочали збір підписів. А поки змушені власними силами ліквідовувати наслідки негоди.